Посівні площі цукрового буряку на Хмельниччині зменшилися, його врожайність знизилася, а із 7 цукрових заводів області цього сезону працюють тільки 5. І хоч ціни на солодкий продукт поки зросли несуттєво, прогнози аграріїв на майбутнє не солодкі. За місяць після закінчення сезону цукроваріння, тобто вже у 2016 році, вартість цукру буде ще вищою – до 20 гривень за кілограм. По оцінках Міністерства аграрної політики, цього цукру, що виробиться в Україні, плюс залишки буде достатньо для забезпечення населення. На весну тим більше, слід очікувати збільшення ціни на цукор. Не солодко цьогоріч було і у тваринницькій галузі. Поголів'я корів і свиней, як і у попередні роки, зменшувалося, а вартість м'ясної продукції, особливо яловичини, росла. На думку аграріїв, часто невиправдано. Аби хоч якось врегулювати ситуацію на м'ясному ринку, на Хмельниччині вирішили і далі влаштовувати сільгосп-ярмарки на майданчику біля будинку побуту «Південний Буг» обласного центру. Для стабілізації цін ярмарку по реалізації продукції проводити щосуботи. Біля Південного Буга, перед Днем працівника сільського господарства, ми будемо проводити ярмарку, велику ярмарку на Прибузькі. Тим часом у молочній галузі не все так безнадійно, а молокозавод у Старокостянтинові зі своєю продукцією вийшов на світовий рівень. Тепер тамтешні товари експортуються у країни Азії, зокрема і у Китай. Буде попит, і це дасть можливість зайнятися збільшенням виробництва цієї продукції. А збільшення виробництва, ми знаємо, що це робочі місця, це зарплата, і це з цього виживає село. Будемо сподіватися, що вихід на ринки інших держав дасть можливість збільшити виробництво продукції. Водночас думки краян з приводу тутешньої молочної продукції різняться. Проте чимало жителів області сходиться на думці – базарні молоко, сметана й сир кращі від магазинних. Мама купує постійно під мостом в людей, таких, що вже знає, і дуже подобається. Є в мене знайомі, вони мають в селі там корови, і от вони там можуть мені там привезти якийсь там сир, сметанка, молоко, яйця. Магазинне молоко, тобто, яке вироблено на теренах Хмельницького, звичайно, якісне. Колись були бутилочне молоко, воно більш було якісне, а зараз таке воно синеньке, водянисте. Хотілося б кращого, звісно. Залишається працювати просто і краще, можливо, після виборів зміниться стан. Світлана Русіна, Максим Захарченко для інформаційного випуску.